В ефірі програма «Київський радар». Я її ведучий Руслан Вінніченко. Далі оперативна інформація про ситуацію на столичних автошляхах. Смертельна аварія під Києвом у місті Боярка. Водій автомобіля «Мерседес» на нерегульованому перехресті наїхав на пішохода і втік. Чоловіка від удару відірвало обидві ноги. Злякавшись, водій утік з місця події. Тіло потерпілого знайшли захованим на території гаражів. Машину без водія виявили неподалік. На місці працювала поліція, криміналісти, слідчо-оперативна група і медики. Порушено кримінальну справу. Наразі розшукують зниклого водія. І нещодавно сталася аварія на лісовому масиві на перехресті Шолом-Алейхема і Кубанської України. Там зіткнулися два легкових авто – Рено і Хюндай. Попередньо один з учасників ДТП вирішив проскочити на заборонений сигнал світлофора. Подробиці події встановлюються. Ну і просто зараз переходимо до нашої Олени Акімонка. Вона перебуває просто зараз на Дарницькому мосту. Тож, Олено, я тебе вітаю. В попередньому випуску говорив, що сталося там ДТП. Чи бачиш його наразі там, чи вже прибрали машини? Розкажи нам. Вітаю, Руслане, вітаю, друзі. Ми зараз дійсно перебуваємо на Дарницькому мосту. Бачите, як ми рухаємося. Автівки рухаються не дуже швидко. От зараз ми перелаштувалися ось в цю смугу. Коли ми проїжджали Дарницький міст, ми ДТП не побачили, Руслане. Тому от шукали. І я так думаю, що, скоріш за все, водії, використовуючи Європротокол, роз'їхалися і... В принципі, от такий зараз тут рух. Руслане, прошу. Дякую тобі, Олена, за оперативну інформацію. Ну що ж, друзі, дійсно, використовувати Європротокол – це вигідно для усіх учасників руху, адже не створюються затори. Просто зараз ми бачимо, що дійсно не сталося колапсу на Дарницькому мосту, хоча могло це відбутися. Давайте тепер поговоримо про інші мости, які у нас є. Це у нас Південний міст, тут ситуація значно гірша, ніж на Дарницькому мосту. 7 кілометрів на годину рухається проспект Бажана. Давайте подивимося онлайн, що у нас там відбувається. Так, бачимо, що дійсно є проблеми. Ну, затор тут такий собі тотальний, я б сказав. Машини ледь рухаються. Ще й врізаються в цей затор автомобілі із сусіднього житлового комплексу. Так, і тому тут все погіршується щосекунди. І давайте згадаємо про інші мости. Ще у нас є міст Патона. І бачимо, що просто зараз, от 5 хвилин тому, на виїзді з Патона на Дружби народів сталося автотроща. Давайте подивимося, чим ми бачимо її звідси. Ні, на жаль, звідси ми її не бачимо. Трошечки далі вона, швидше за все, відбулася. Бачимо, що дві смуги майже стоять на виїзді на Дружби народів. Дві смуги їдуть, в принципі, так. І внизу ми бачимо, що набережно шосе також ледь-ледь рухається. Ну, дійсно, ситуація тут доволі таки проблемна. Давайте подивимося ще й на міст метро. 13 кілометрів на годину рухається Броварський проспект перед ним. 16 хвилин тому на Броварському проспекті на перетині Броварського та будівельників відбулася автотроща. І просто зараз бачимо камеру, яка демонструє нам, що ж відбувається на виїзді на міст метро. Фактично, ми бачимо, що тут затор дійсно, і машини практично стоять, ледь рухаються так в напрямку правого берега. Відзначу, що складна дуже ситуація, напевно, найскладніша з усіх, взагалі, ситуація на Північному мосту. Тут проблеми починаються вже на лівому березі. Затори є на Ватутіна, на Бальзака та на Маяковського. І відзначу, що на розв'язці також ситуація дуже складна. Деякі ділянки розв'язки рухаються швидкістю 5 км на годину. Ну, десь так і є. Ми бачимо, що практично всі смуги, вони стоять. Лише крайня ліва дещо рухається. Що ж, така ситуація на мостах. Найкращий вибір, якщо переправляєтесь, якщо маєте змогу поїхати саме цим Дарницьким мостом, вибирайте його, так? На інших мостах дуже все складно. Вам нагадаю, це була програма «Київський радар». Я її ведучий Руслан Вінніченко. Ви себе бережіть, не потрапляйте в затори, слухайте наші поради і побачимося з вами за півгодини.